Рятувальники не проти фейерверків, однак тим, хто ними захоплюється, радять бути особливо пильними. У службі надзвичайних ситуацій розповідають, жодна новорічна ніч не обходиться без пожеж. Найбільша кількість надзвичайних ситуацій, в тому числі і пожеж, які виникають у новорічні свята, трапляються саме через те, що люди не дотримуються елементарних правил безпеки при влаштуванні новорічної ялинки, при запуску новорічних фейерверків, усіляких піротехнічних засобів. Саме через це трапляється найбільша кількість пожеж саме в новорічні свята. Фахівці закликають купувати салюти тільки у спеціалізованих магазинах. Ми завітали до однієї з таких крамниць. Директорка каже, працює у піротехнічному бізнесі уже 19 років. Тетяна розповідає, усю продукцію привозять з Китаю. Вона сертифікована. А от купувати у сумнівних продавців на ринку – ризиковано. Порох не любит влаги. Поэтому проблема одна. Если пиротехнику продают на рынках, на улице, на столиках, вот это проблема. Не потому, что она не сертифицирована. Она может быть тоже сертифицирована. Но когда она попадает под дождь, под лаву, когда ее выносят, заносят, в упаковке мнутся, попадает туда всякая вода, вот это уже пиротехника может неправильно сработать. Вот, и поэтому ее покупать однозначно не стоит. На ринках не завжди дотримуються правил зберігання фейерверків, і це перетворює їх на вибухівку. Ось так на одному з ринків області продають піротехніку. Ми протестували декілька найпростіших хлоповок. Одні були куплені в магазині, інші – на ринку. Перевіряємо їх якість. Одні хлопавки нас порадували, інші взагалі не спрацювали. Андрій кожен Новий рік зустрічає салютом. Купує лише у перевірених лавках і дотримується всіх правил безпеки. Каже, фейерверки дарують позитивні емоції та підсилюють відчуття свята. Салюти ми дуже любимо, кожен рік беремо з друзями, на Новий рік особливо. Новий рік – дуже важливий праздник і дуже подобається стріляти салюти, запускати іменно на Новий рік, ну, також на дні народження. Якщо ви не уявляєте свята без салютів, обов'язково обирайте їх у магазинах та чітко слідуйте інструкціям. І зберігайте піротехніку в сухому місці. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».